Чиновника міськради Дніпра взяли на хабарі. Підозрюваного затримали на робочому місці під час передачі йому 2000 доларів. Стільки коштувала перемога на відкритих торгах. Зловмисник гарантував підприємцю отримання в оренду обраного ним приміщення для ведення бізнесу. Хабарникові загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі, конфіскація майна та позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.